спальню кімнату, виносили мої матеріали від компанії «Феридал», а саме вигляд деко типу Точенто. Матеріал дуже легко наноситься, дуже легко стикується, з ним ніяких взагалі проблем немає. По підготовці поверхні, перед тим, як ми вносили сам матеріал, стіни мають бути обов'язково підготовлені як під фарбування. Після того ми нанесли ґрунт глибокого проникнення і після повного висихання ґрунта ми нанесли у два шари підложку, це у нас іде латексна фарба і латекс-мат. Далі ми після повного висихання підложки ми наносили вже безпосередньо сам декор. Зараз буде короткий майстер-клас по нанесенню, як ми його наносили, як ми стикували наш вівет. Тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, наша підложка вже повністю висохла, наносили ми її латекс-мат у два шари. Зараз ми наносимо перший шар для декору. Для першого шару що нам потрібно? Ми на літру вільвета розбавили один до одного з водою. У нас вийшла дуже така рідка краска. І такі самі технології, які з підложкою, ми накатуємо це все валіком, покатуємо повністю стіну, чекаємо повного висихання 8-10 годин. І після того вже буде носити другий шар, так само йде декор, тільки трошки іншу техніку. Перший шар для декору у нас повністю висох, зараз наносимо другий шар. Це вже буде фінішний шар. Для цієї техніки нанесення нам що потрібно? Нам також потрібна пластиковий шпатель і венеціанська кельма. Венеціанську кельму ми будемо зараз робити матеріал наносити на зділ, півквадрата-квадрат, а за допомогою пластикової кельми будемо робити малюночок. Так, відбив декор мовою венеціанської кельми вже нанесли на здір. Зараз беремо пластиковий шпатель. Беремо трішки матеріалу на пластик. І невеличкий шар наносимо. Таким чином ми проходимо цілу стіну, через 2-3 хвилинки повертаємося, легенько прилажуємо матеріал і вже сам декор буде повністю готовий. Матеріал трішки, якщо ви бачите, зайшов на той малюнок, який ми вже зробили, але тут, в принципі, яка технологія. Щоб не було стика, так само його в подальшому уникнути, ми просто сам матеріал завертаємо на ту саму, на той малюнок, який ми зробили. Зі стиками у вас ніяких проблем не буде. Ви бачите, що у вас десь трошки матеріалу менше, берете трішки матеріалу саме на кельму і закручуєте на попередній шар.